так, розміщити на багажних полицях лише великі валізи. Всю малоручну багажу, а також покупки дітей фрі потрібно залишити під переднім сидінням.
цілком тихо.
надо тривонятися вправо. Розведете штраф, а також відміни ваших майбутніх бронювань з резерв. Почнемо від кафе-сервісного борту. Участь вагону запропонуємо вам широкий вибір гарячих та прохолоджувальних напоїв, алкогольних напоїв, смачних сендвічів, супів, солодощів та закусок. На сьогоднішньому рейсі ми раді запропонувати декілька наших офіційних пропозицій. Обираючи до сендвічу будь-який напій, ви можете отримати шоколадний батончик або горішки у подарунок. Якщо ви хочете спробувати алкогольні напої, речі дві пляшки вина або пива разом з чіпсами або ковбасками, ви зможете залучати 2 євро. Також ми хотіли звернути вашу увагу на спеціальні пропозиції сьогодні. Якщо ви берете сендвіч, то на ньому йде знижка у 2 євро. Більш детальну інформацію відносно асортименту, будь ласка, перевіряйте на останній сторінці нашого бортового журналу. Також є знижка у 10% на сплату картками. Дякую вам за увагу. Бажаємо смачного. Ladies and gentlemen, shortly we will start the Wizz Cafe service with a wide selection of hot and cold drinks, alcoholic beverages, tasty sandwiches, sweet soups and snacks. And today it's what we are pleased to offer you some of our promotional offers. If you choose to sandwich any drinks, you can get chocolate bar or peanut as a gift. Also, if you'd like to try some alcoholic beverages, take it to bottles of beer or wine with pepperoni, sausages or chips, you must say it's a euro. Also, we would like to draw your attention to our special offer. Today, on all sandwiches, we have discount 2 euro. For the full selection and price information, please check the last pages for Wizenburg magazine. Also, we have additional discount in 10% for card payment. Thank you for your attention. Bon appétit. Thank you.
сказали хоть что-нибудь, хоть смайлик, солнышко. Очень красиво.